І так, панове, друзі, друзяблики, друзян, блоси, ви вгадали, це запис, блять, екрану. Запис екрану не ПК, і яка, в принципі, хер різниця. Ви тут навіть мого пальця бачите одразу, сука, ви тільки гляньте, мій, блять, палець видно. І хіба це не бонус плюс? Блять, та це здоровенний, сука, бонус плюс. Для мене особисто мінус полягає в тому, що я майже облизую динамік, настільки близько мені, блять, треба говорити, але це нічого. Огляд мемів. Переходимо до огляду відповідно. Перша спільнота — це Криївка. Реклама. 10 з 10. Друга спільнота. Переходимо до другої спільноти — Добкін Мімс. Будемо йти знизу до верху, як ви вже мали б самі зрозуміти. Я вимикаю світло на кухні. Головний тарган. Ну непогано. Мене не порвало, але насправді, без жартів, це ось було непогано тільки що. Головний, блядь, тарган. Головний підор. Ой, бля, було б краще, якби я вимикаю світло на кухні. Путін підор, і такий він, типу, руку жме. А може було б гірше, хер знає. Зробіть тось так, я подивлюся, посміюсь, може. Ющенко. Ну, нормально. Добкін Михайло. Профіль тимчасово заблоковано. Так йому, блядь. Ніхто. Моя дискусія з товаришем о 3-й годині ночі. Після 5 літрів пива повертаємося до Добкіна. Добкін, блядь, сука. Я впевнений, що вони всі такі тупі і думають, як Добкін. Не через те, що вони ублюдки і продають свої жопи наліво і направо, а через те, що вони просто не розуміють, де правда, а де, сука, брехня. Давайте перейдемо тепер до мімів. Ніхто. Моя дискусія з товаришем о 3-й годині ночі після 5 літрів пива. Це гром чи обс... Що? А, це гром чи обстріл? Блять, як, сука, страшно. Якби ще не російською, то я б поставив би лайк, якби він тут був. Може, подивимось Шар'я? Я дзвоню у поліцію. Було б прикольно, якби навпаки. Я дзвоню у поліцію. Може, вона ось каже, може, подивимось Шар'я? А може, було б неприкольніше. Хер його знає. Так, Богдан Палучих. Пішли в готель, сіли на дивані, поцілувались, потім по ходу діла розділись, і роздівалась і лягла, а я на неї, і почав пихати в неї, війшов і робив, потім чую, підходять, витягнув і на живіт витрила вона, і лежала, цілувала, а потім знову випухнула і рбив, так було 3 рази підряд. Я забув поставити оцінку Добкін Мімс. Добкін Мімс. Оцінка. Один їбучий Добкін, сука. Далі меми. Мати. Ну, і де ж твої друзі? Я. Заходьте. Хронологічний алкоголізм, депресія, суїцидальні настрої. Самокопання може бути шкідливим для вашого здоров'я. Ви помічали, що сучасне суспільство якесь це, сука, депресивне? Я, до речі, теж, блядь. Хочете депресивне відео, ставте лайк. Будуть вам тепер не гумористичні, сука, а депресивні відео. Будете сидіти і по одному вішатись на моїх відосах. Залізний цей, ну, допустимо, мітка залізного члена. Дівчина, вдома ні слова про релігію. Мої батьки ходять до церкви Кремлівського патріархату. Ти після 3-ї чарки хуярти тих попів, паліть московські церкви. Сука, я це бачив. Я це бачив, перший раз порвало, коли я це бачив. А от коли я це другий раз бачив, другий раз мене теж трохи порвало. Ну от конкретно зараз, який це раз я вже бачу, мене не порвало. УНР з УНР, червоні та білі, Махно, Анта, ніхуя не смішно. Як блатні заходять в хату на зоні, ні, гівно теж, чи російською, йобніть об стіну, будь ласка. Вибачте за екстра ненависть, я мізинцем об тумбочку ударився. Вибачте, мені тут ось ця херня заважає. Зеленський ригає на зверненнях щось невиразне, нейтральне, та й не дуже добре виходять хом'яки. Ніхуя он умний. Ну, оце було непогано, це було непогано. Давайте я буду ближче говорити до цього динаміка.
Я просто спішу, ви не думайте, я не заїкаюсь. Блять, буває за собою, помічав, що я трохи заїкаюсь, сука, якого чорта. Якась відверто долбойобська теорія з інтернету, яка виправдовує мою лінію спроможність досягти результату я. Що це таке? Що це таке? Що це шишка горить? Ну, взагалі-то ні. Мамо, можна я візьму це? Ні, у нас вдома є. Вдома. Сан Санич. А, типу солені, а тут жарені. Я просто, я це все, що хотів зрозуміти, це різницю. Ну, да, жиза. Стало, якщо ти захворів коронавірусом, а називаєш його коронавірусом чомусь. Якщо всі слова, що ти кажеш, кожен раз будуть на твоїй шкірі, то ти будеш виглядати так, то ти... То чи будеш ти виглядати красиво? Я ок, я не. Ой, я не знаю. Блять, яке я уйобище, перепрошую, вибачте, вибачте. Дайте, будь ласка, батон нарізного хлібця. Ні, сьогодні лишаюсь вдома. Не смішно, бо не жиза. А якби це була моя жиза, це щось було типу там. Сука, що ж це було б, мабуть. Б'юті-блогерша в інтернетах. Ось сьогодні багато макіяжу робити не будемо. А так простий робочий мейкап у мене бла-бла-бла, 30-річний з пострадянського простору. Ну так правильно, жіноча краса, сука, генії, життя. Ви постійно жалієте, що у дівчат багато тона макіяжу, не можна зрозуміти. Тут навіть ось дивіться. Тут ось дивіться. Мені, звісно, здалося, але було відчуття, наче в неї тут відклеювалась вія, блять. Ну це тільки відчуття було, насправді не так. Тут, коротше, було б, мабуть, щось типу, блять, а коли, ой, де, ок, теж було б, а, скиньте гроші, ну щось типу такого. Знаєш, що таке ОБСЄ? Так, звісно. Тоді будь нашим міжнародним глядачем. Ах, ви ж, сука, непоганий тролінг. Непоганий тролінг. Сука, я б хотів би побути вашим міжнародним глядачем, а потім вірватися своїм градом. Ну, ні, може ні. Президент, парламент, виконавчий, а вдруг ви з коронавірусом, хер вас, блядь, знає, лежитесь там, сука. Ти перевіряла, блядь, сука, її цю картку, сука, здоров'я, як вона там називається. Може, вона хвора. А потім всіх заразиш, там, друзів, родичів, свій унітаз. Президент, парламент, виконавчі органи, кожен українець. Жак Фреско пробидло. Ну таке, трошки хех. Хех, чуть-чуть хех. Ой, бля, скільки ж поставити цьому каналу. Їбать, хтось це все досі дивиться? Дивіться далі. Скільки ж цьому поставити? Блять, хуй знає. Ну давайте. Сука, давайте щось поставимо. Скільки тут було мемів, давайте рахуємо. Зараз буде швидкий перерахунок. 1, 2, 10. 10 мемів було. Я посміявся з двох. 8 з 10. 8 з 10 цьому каналу ставлю. Айой. 10 з 10. Ні, ставлю бублик. Ставлю один бублик без дірки посередині. Да, ставлю один бублик без дірки посередині. Це дуже добрий бал. Я вже 8 хвилин записую. Їбать, 8 хвилин я гортаю цих пару мемів. Сука. Голодний бахнув 3 ковтки свячаної води. Давайте так. Рівно на 10 з чимось я виключу. На 10.59. Їбать. 10.59 я вимикаю. Голодний бахнув 3 ковтки свяченої води. Ну, нормально. ПССшок. Хто я? Сука! 18 січня. Сьогодні яке 28? А, блядь, а я недавно просто говорив якимось адмінам, що ось це було б смішно, типу, ПССшок. Ленський каже, хто я. Але вони раніше це зробили, ніж я це озвучив, так що нормально. Та хто такий цей ваш ніт, нахуй? Не знаю. Ох. Фух, щас рігну. 2009, неформали, емо, в ополонку 2020, не смішно. Ти духи атеїст, в ополонкою хлопці, не смішно. Хмель, Бугун, Кривоніс, Виговський. Їх боялись навіть крилаті гусари, навіть бить ще в Речі Посполитої, коротше, чуваки. Ну,
УНР, з УНР єднайтесь з Днем Соборності. Зеленський 1 січня, хто є Зеленський 22 січня, я українець. Скільки треба Зеленських? Для того, щоб зрозуміти, хто він. Правильно. Їх потрібно 22 і на кожен день. Так. Чи 21? 1 плюс 22, 1. Навіщо тобі реалізм, коли в тебе є барокко? Їбать, то правда. Сорос, сука, привіт. Взагалі не зрозумів. Сорос, сука, привіт у дітей Коломойського. Сука, підари. Підари? Не адміни. Причому, зауважте, не адміни цього каналу. Вони геї. Коли дізнався, що помреш від китайського коронавірусу, але тепер не треба платити за січневу комуналку. Сука, заплатив за січневу комуналку, їбать, сука, я помер, блядь. Я живий, я сильний, я демо... Блядь, вже 11.01, я проїбався.